Народжені в окопі на лінії зіткнення. Цуценятне ім'я «Патрон», «Гідрант» та «Каска» врятували волонтери та співробітники ДСНС в Запорізькій області. Біля села Кам'янське в одному з окопів народилось троє цуценят. Під час чергового обстрілу малечу травмували уламки ворожого снаряду. Наші запорізькі рятувальники разом з головою Васильівської РДА їх врятували, вивезли з-під обстрілів, привезли в Запоріжжя в клініку, яка надала допомогу, їх врятувала, повністю вилікувала. Після лікування цуценят прилаштували до ботанічного саду Запоріжжя. Патрона та гідранта вже забрали нові господарі. На нову сім'ю чекає їх сестричка Каска. Деякі шрами залишилися, особливо у Каски, там трішки видно, але це її зовсім не шкодить, не псує її краси. У дитячому ботанічному саду від початку повномасштабного вторгнення створили зоохостел. Когось підкинули, а когось чотирилапих взяли на перетримку до повернення господарів. Привозять і тварин з зони активних бойових дій, розповідає Ірина Артюх-Савлучинська. Оскільки ми ботанічний сад, у нас фінансування тільки на отримання рослин ми отримуємо, а на тварин, звичайно, що наша ініціатива, самі і справляємося, як можемо. Тому за наш рахунок або звертаємося до мешканців міста, до волонтерів, до організацій, які можуть нам допомогти, і вони іноді приїжджають до нас, привозять нам корм, ліки деяким тваринам. Наразі у Запорізькому дитячому ботанічному саду живе 30 котів і 6 собак, яким активно шукають нову сім'ю. Кирина Галунова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.